Ось стосовно Бердянського радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко він зокрема на своїй сторінці е, написав, що окупанти використовували порт як військову базу, і що після прильоту е, люди помічали, що туди е, направлялися швидкі, е, і розуміємо, що напевно все-таки результати хороші. Е, повідомте нам, будь ласка, підсумок цього дня, який він є для міста. Власне, ми неодноразово обгорювали той факт, що порт у нас є військовим об'єктом. Дійсно, там є і перебував, і особовий склад, і протиповітряна оборона, і боєкомплект. Тобто, порт це ну, така жирна ціль для наших сил оборони. І сьогодні містяни з радістю повідомляли про те, що такого ще не було, тому що весь центр міста почув неймовірно потужний вибух. І дійсно окупанти потім перекрили е, нижню частину міста, там де ну центральну частину міста, де знаходиться порт, е, не пускаючи ані пішоходів, ані транспорт, нікого. І відповідно розуміємо, що особовий склад, як мінімум, постраждав в порту. Е, я дуже сподіваюся, що е, наслідками є знищення чи ушкодження засобів, чи то протиповітряної оборони, чи то ребів. Які розташовувалися 99% там, але розуміємо, що це далеко ще не все, що можна уражувати в порту. І окупанти найбільш тут приємно, що окупанти визнавали, що саме порт постраждав для них сьогодні, тому що вони повідомляли, що нібито там детонує щось детонує на затопленому знищеному Саратові на кораблі, який минулого року позаминулого року, 22-го, було уражено силами оборони. Тому знаєте, така дуже приємна бавовна і психологічно. і Я сподіваюся, з точки зору військової. Але це не оста, не, вірніше за останні тижні. Це не одна бавовна, тому що безпілотники прилітали дійсно по позиціях окупантів як в місті, так і в селах Бердянського району, і це сьогодні дуже просто було показово, що їхня легендарна ПВО не відпрацьовує наші сили оборони нагадують містянам, що Бердянськ – це Україна. Пане Вікторе, але місцеві пабліки писали також про те, що був дим із району військової комендатури. Це поряд із припортовою інфраструктурою, чи це інший об'єкт, і чи дійсно там також щось відбувалося сьогодні? Тут знаєте, не можна от станом на зараз не можна нічого стверджувати, тому що, як то кажуть, ракурс рішає е, в цьому контексті, і дійсно е, з певних е, локацій міста ви, могло бути видно дим як спорту за одним і тим ж напрямком, так і з так званої комендатури. Справа в тому, що все це є центром міста, і заховати щось там неможливо. Тому сьогодні е, ми е, беремо за основу той факт, що порт точно. Але був другий вибух, і зараз ще немає нормального зворотнього зв'язку щодо другого вибуху, і тим більше немає жодного контенту. Повірте мені, якщо б це була комендатура, яка знаходиться за адресою проспект Перемоги. Будинок 3 в місті Бердянську, то місцеві б дали б і фотографії, і відео, і все було б у нас добре сьогодні щодо звітності. Але на превеликий жаль, не маємо. Єдине, хочемо вірити, що вибухова хвиля не зашкодила тим будинкам цивільним, які знаходяться поряд з припортовою інфраструктурою, тому що розуміємо, що люди і так перебувають в окупації, і заві клопоти із вікнами чи ще з чимось їм зараз не потрібні. Але розуміємо, що це війна, і так констатуємо, що наші військові працюють дуже ювелірно і точково аби вражати виключно військові цілі. Також розуміємо, що навколо Бордянського району ворог зосереджує багато техніки. Та боєкомплектів і для того, щоб захищати, ми часто чуємо, що вони створюють по кілька ліній оборони чи намагаються вони зараз посилити оборону міста і які рухи ви спостерігаєте? Ну активна фаза вже позаду. Тобто, все, що треба було їм перекопати, перери, перерити, облаштувати. Я думаю, що вони вже облаштували свого часу. Ми шуткували, що вони дуже вірять в контрнаступ збройних сил, тому що вони дійсно в тилу роються всі біндажі, протитанкові рви, всі укріплення, що є там у ці два-три поверхи вниз, вони є біля моря, тобто майже 100 кілометрів від фронту. Вони свого часу наймали людей за гроші і місцеве населення, і приїжджали заробітчани з території Російської Федерації різного роду, там Кавказці, Киргізи і так далі. Працювали на цих укріпленнях. Сьогодні цей контингент рухається ротаціями через нашу територію, в тому числі використовуючи її як тил, як величезну казарму і полігон. І потім вони далі їдуть гинути чи на Донеччину, чи на територію Запорізької області на лінію розмежування, на лінію бойового зіткнення. Але ж розуміємо, що сьогодні наша а саме територія узбережжя Азовського моря є для них найбільш віддаленою точкою від фронту. Там кількість особового складу неймовірна, кількість техніки неймовірна. Ця техніка розташовується особливо в селах Бердянського району, просто неба у дворах цих будинків, які вони захопили і зайняли, перетворивши їх на казарми. У дворах і в підвалах об'єктів соціальної сфери захоплених є боєкомплекти техніка, яку вони заганяли свого часу, і це продовжується. Наші об'єкти як полігон з радянських часів в селі Новопетрівка, використовуються як полігон безпосередньо сьогодні окупантами. Тобто ця територія така є дуже мілітарною зоною, і не треба розслаблятися нам, тому що окупантів ще дуже багато. Вони їдуть безкінечно, вони тягнуть свій металобрухт сюди до Запорізької області. І розуміємо, що вони не е, сьогодні не зупиняються у своїй війні. Вони не зупиняються в репресіях щодо місцевого населення, і вони взагалі е, досі не зрозуміли, що е, вони не переможуть тут на нашій території в цій війні, тому що цивільні їх не підтримують, тому що збройні сили України дають їм відсіч. Вони просто їдуть сюди, ну на смерть, на вірну смерть. Але тим не менш констатуємо, що да, територія окупована і їх вже ще дуже багато. Але власне як їдуть? Використовують залізницю? Чи можливо також частково використовують е, Азовське море для того, щоб морським сполученням доставляти і людей, і боєкомплекти. Е, що зараз актуально для них? Е, без моря вони не можуть. Вони продовжують використовувати море і наш Бердянський і Маріупольський порти для Свої логістики привозячи боєкомплект, але, але ж щоб не їхати порожняком, вони назад вивозять викрадене. Крім того, вони активно використовують дуже активно суходол, навіть не тільки залізницю в контексті нашого Бердянська, скільки саме автомобільну дорогу, тому що вони вірніше вони для цього її розширювали. Вони розширили нашу дорогу з Бердянська на Маріуполь на певних ділянках аж чотири рази. Тому що вона просто не справлялася з тою кількістю з тим обсягом і цивільних, і військової техніки, відповідно, і вони визнавали тим самим, що вони дуже підлягають ураженню на Чонгарі і на Керченському мосту. Тому вони оце от тут розширювали розширювали дорогу, намагалися облаштувати залізницю вздовж моря. І сьогодні вони на території Запорізької області використовують залізницю, але вона набагато ближче до фронту і вона більш уражається хаймарсами диверсіями і так далі. Тобто, вони не можуть існувати сьогодні без дороги вздовж Азовського моря, без звичайної автомобільної дороги. Розуміємо, що логістика для них є слабкою ланкою. І дай Боже, щоб ця логістика працювала на да, якомога гірше, тому що це дуже впливає на ситуацію і на фронті, в тому числі. Так, дійсно будемо вірити, що ЗСУ буде нищити всі ці логістичні е, ниточки, так якими зараз користується ворог. Але стосовно контингенту, ми сьогодні з військовими вже обговорювали, що окрім е, в нашого ворога армії е, там перебувають розгвардійці, е, і власне за інформацією від центру нацпротиву співробітники розгвардії будуть здійснювати тиск на цивільне населення під час підготовки до так званих в лапках виборів президента Російської Федерації. Чи страждають зараз? У Бердянську люди від Росгвардії, яка дійсно намагається влаштовувати тортури з прицілом на те, щоб люди примусово голосували про Росгвардію. Ми пам'ятаємо ще з часів, коли в перші дні тижні окупації в Бердянську стояв майдан. Коли почалася окупація, Бердянськ вийшов на майдан, і тоді саме Розгвардія через десь місяць розганяла силою наші проукраїнські мітинги. І розгвардія з тих пір несе службу на блокпостах, а вони тримають особливо там дагестанці, тримали так, би мовити, тюрму в'язницю і продовжують займатися саме тими поліцейсько-репресивними функціями. Сьогодні більше можна сказати, то що то що не тільки Розгвардія сьогодні існує і займається цими, цими цими брудними справами злочинами військовими. А ще вони анонсували е, смерш, що у них буде смерш, так званий. Тобто спеціально для стукачества будуть підрозділи підвибори безпосередньо, які будуть відстежувати і репресувати українців. Розгвардія є таким е, ручним інструментом е, Кремля і ФСБ, який виконує е, команду ФАС, якщо треба когось е, або групу людей знайти, закошмарити і їх потім потягнути на так званий підвал, де піддавати потім тортурам. Тому сьогодні Розгвардія дійсно є оцим от, ем, органом на окупованій саме території, де вони отак тримують тренуються на цивільних, де вони відпрацьовують свої там якісь е, е, навички щодо розгону мітингів, і так далі, і залишаються тим органом, який просто виконує постійно 24 на 7 військові злочини від імені країни Російської Федерації. Пане Вікторе, читаємо в телеграм-каналах, що в Бердянську всі рекламні поверхні заклеєні агітацією, пропагандою. Ну і цитатами їх в лапках президента, якого будуть переобирати. Як це впливає на місцевих мешканців? Чи можемо ми констатувати, що вони непохитні у в тому, що вони чекають збройні сили України повернення в? Цих територій до України і яким чином вплинути на них зараз не вдасться навіть з такою масовою агітацією? Зневіра чи не зневіра місцевих мешканців це дуже складна і тонка тема. Я не, не можу собі дозволити її так, знаєте, відкрито казати про це. Але ну тому, що у нас зневіра і незневіра є, і по, і по, і на підконтрольній території, скажімо чесно, але. Оця тотальна реклама і заклеювання всього, що завгодно, аквафрешем точно не не спрацювало на місцевих мешканців, тому що ну вони кажуть, ну що просто як то кажуть, дай котки, скільки можна вже, немає куди е голову повернути, щоб не бачити е цитат, як то е з 26-го сєзак з'їзда КПСС. Якийсь там е, чиновник щось казав, і потім це розбила, розбирали розбирала на цитати і вивчали в школі. Сьогодні там у них відбувається приблизно така ж історія, тобто цитати з якихось заходів е, диктатора е, Російської Федерації, і інші якісь незрозумілі лозунги, які не заходять місцевому населенню, просто всюди, де тільки можна розклеєні, але місцеве населення орієнтується і відштовхується від іншого. Від е, е, перебоїв із електропостачанням, перебоїв із водопостачанням, від того, що неймовірні ці, ціни, від того, що зростають всі тарифи, що тільки можна і завгодно, що немає прав і свобод. Вони бачать це, і їх не задавиш їхні думки і серця, не задавиш у тими фразами, і росіяни не зрозуміли, що. Там на території на окупованій території знаходяться не росіяни, там українці, які здатні мислити, здатні аналізувати, здатні порівнювати. Але на превеликий жаль, ми не повинні взагалі були нічого ні з чим порівнювати, тому що ми просто нормально жили зараз. Люди мешкають фактично в гетто, яке доживає оцю вся інфраструктура. Там доживає ладу, ніхто не дав. Нормального життя немає, і маємо на превеликий жаль, ну просто жах, а не життя. І ці лозунги викликають виключно сміх місцевих мешканців, тому що вони розуміють, що це просто якесь загравання, нібито вони в омську, а не в українському бердянську. Так, але бачите, констатуємо, що гастролери з Росії так чи інакше звинувачують у тому українську владу, але зрозуміти логіку дуже складно. Єдине, що хочеться вірити, що дійсно масштаб українського спротиву він е, вкрай високий, тому що навіть росіяни констатують мовою оригіналу, существує развита українська терористическа подполі, которое кардінірують із Києва. Ось власне, що вдається робити тому підпіллю, аби сприяти щоденній бавовні і щоб її було більше. А це ж цитата здається одного з окупантів, який приїхав сам по собі, приїхав до нашого міста, до мого міста Бердянська, і вивчав ситуацію. І він був шокований. Це дуже показово, що якась особа, яка дистанційно знала, що там все у них добре, сама визнає, що не все добре. І цей спротив і ці партизанщину. А він це оцінює е, від імені мешканців, простих мешканців, які не чинять активного спротиву, які не вчиняють там жодних там диверсій за наказом е, Гурміноборони чи е, Служби безпеки України. Абсолютно він просто зрозумів, що місцеве населення не підтримало ту окупацію, що по е, телевізору в них в Росії брешуть, що там у них все клас Росія і е, цвітуть там квіти. Але і він своїми ногами пройшовся і побачив, що це територія там нічого не працює. Він здається, казав про те, що там і транспорту немає, та ж сама інфраструктура в занепаді. Тобто, ці території вони на них ніхто не звертав нормальної уваги, і він визнає, що там є спротив, тому що там залишаються і продовжують себе визнавати українцями і українці. І вони не стали росіянами. Росія не з, не зробила їх росіянами. Росія не прийшла на готове, не прийшла на те, що е, нібито Бердянськ, чи там Бердянський район, чи взагалі Запорізька область, чекали на так зване освобождення. Ніхто на не на, на нього не чекав. Ми нормально собі повторюся жили і нормально все у нас було. І от е, і це було і це. Повторюся дуже дуже показово для мене особисто і для багатьох місцевих, тому що нарешті трошки і Росіяни почали розуміти, що Росії там просто як мінімум не раді. А як максимум, місцеві мешканці бажають, щоб Росія звідти забралася якомога швидше і повернутися до нормального життя? Пане Вікторе, розуміємо, що дійсно вплинути на доросле населення із пропагандою напевно дуже складно, тому що є усвідомлення того, що це Україна, і ми будемо повертати ці землі, але як бути з підлітками і дітьми, тому що загарбники прозвітували, що у грудні 2023 року у пропагандистських заходах на окупованій території Запорізької області взяли участь майже 50 тисяч дітей та підлітків. І на вашу думку, як запобігти примусовому Кому патріотизму і штучній любові до е, країни ворога, яку зараз намагаються поселити е, в серцях і мізках наших дітей. По-перше, статистика, яку дають окупанти, я впевнений, не відповідає дійсності, тому що мене взагалі величезне питання, скільки там залишилося дітей чи підлітків взагалі просто їх залишилося скільки, фактично, тому що більша більш переважна більшість адекватних батьків покинули цю територію саме в інтересах цих дітей чи підлітків. І дуже мало там залишилося дитячого так би мовити контингенту. По-друге, будемо чесними, сьогодні можна казати про те, що відповідно до тих, хто залишився на окупованій території, вже наступили наслідки незворотні прошивки, але і вберегти цих дітей і людей практично не можна. Тут треба віддати належне, що Наша система освіти Українська система освіти, яка в екзилі, яка виїхала з окупації, вона практично безперервно працювала і не відпускала цих дітей. І е, певні діти йшли е, до обох шкіл онлайн і офлайн, маю на увазі на окупованій території, і на підконтрольній. Певні діти просто не покинули навчання в українських школах. Це було дуже важливо. Тобто, сьогодні розуміємо, що відсоток дітей, яким, яких ми втратили. Ментально чи морально не є таким великим і не є таким критичним, тому що ці саме діти народилися вже і в, і зростали в Україні. І окупантам щодо дітей, щодо підлітків багатьох не вдалося навіть ну, їх знаєте, пере, переконати в то в чомусь, тому що ці діти ми знову ж таки можуть аналізувати. Вони мають доступ до мали і мають доступ до ресурсів адекватних до адекватних новин. І вони дивляться у вікно, а не в телевізор. Ці діти і повторюся щодо незворотних наслідків, що вони однозначно наступили. Але думаю, що станом на сьогодні, після двох років, майже двох років окупації реінтеграція цих дітей ще буде можливою. Я не хочу порівнювати з Донеччиною і Луганщиною, окупованою з 2014 року нашу територію. Але думаю, що в нас проблем вже сьогодні неймовірно багато і щодо дитинства і юнацтва. Але ми можемо ще знаєте, їх зробити ну, тобто ці наслідки можемо побороти. В дорослих, ну щодо дорослих, тут окрема тема, тому що як виявилося, у нас була там якісь півтора-два-три відсотки дорослих, які нібито чекали там, дивилися НТВ по спутнику чи, чи що вони там дивилися і новини російські. Ми дізналися про них вже коли прийшла окупація, що вони нібито були за Росію і раніше. І це знаєте, було дуже так цікаво, тому що вони мовчали. Вони нічого ніколи не казали. І розуміємо, що якраз от діти, які виховувалися в таких родинах, це плюс-мінус. Оті діти, яких буде дуже важко повертати до контексту України до українських реалій, але е, неймовірно маленька вирогідність того, що вони взагалі залишаться, коли буде деокупація, тому що вони собі обрали вже Росію, повинні обирати її до кінця і стартувати за потягами, кораблями російськими, і що там буде їхати туди за Урал, коли ми будемо звільняти свою територію. Так, але ви слушно зазначили, що і діти і дорослі можуть проаналізувати, що в них за вікном. Ну і власне що у них в оселях. Ми вже частково говорили з вами про ситуацію в місті, що вона наближається до критичної, але щодо комунальних послуг, щодо тепла, щодо електроенергії, там дійсно зараз катастрофа. Тому, тому що у нас ще як мінімум півтори місяці зими, і хочеться розуміти в якому стані там перебувають люди. Знаєте, я здається, в апостроф інформував, що в нас більш-менш із опаленням, але проблеми із електрикою і з водою. А сьогодні вже із опаленням почалися проблеми, тому що домогосподарства окремі новини ну, багатоквартирні будинки залишаються без опалення днями, і е, ніхто не дає відповідь на запитання, що трапилося, коли воно відновиться. Тобто сьогодні. Ні, ніхто не ліквідовує наслідки тих катастроф аварій, ніхто не перевіряє інфраструктуру ніхто взагалі не може нічого з неї зробити з цією інфраструктурою. Це дуже це дуже погано для місцевих мешканців. І я сьогодні можу спокійно стверджувати, що окупанти жодної роботи не виконали ані щодо труб, які під землею водопостачання водовідведення, ані щодо електричних мереж, тому що. Ну, от, зважаючи на відключення, хаотичні, просто які там сьогодні, і завтра в одному в іншому районі відбуваються, і відсутність коментарів від окупантів щодо підключення. Далі розуміємо, що вони самі не знають, що відбувається. Вони не володіють ситуацією, і вони, якщо там намагаються організувати якось графік до прикладу, вивезення сміття. То вони його організовують за вищою ціною і раз на тиждень, коли люди звикли, що раз на два, максимум три, максимум чотири дні вивозиться сміття. На четвертий день вже збирається міні-майдан сусідів і каже, що в нас не вивезли сміття. То зараз вони кажуть, що раз на тиждень і дорожче. Тому розуміємо, що інфраструктура там вона просто доживає те, що залишилося від України, вода тече в землю. Тому що там все рветься, ці труби електрики нормальної в мешканців немає. Я про якість води взагалі мовчу, і сьогодні вже проблеми почалися із опаленням. Як буде закінчуватися опалювальний сезон? Сьогодні це знову ж таки питання, на яке немає відповіді, але прогнозувати можна спокійно, що нічого гарного там не відбудеться. У них там купа шефів. Там шефи із твірі, шефи із чуваші, шефи із Бурятії, звідки ще щось. Але е, вони не можуть нічого там нашевствувати, тому що цивільна інфраструктура в занепаді в глухому. Ну що ж, дякую за роз'яснення. Будемо вірити, що після ось такої інформації про якість надання послуг окупантами Спротив буде лише зростати, і м, говорити про те, що, хоча б якась користь буде для голосування у подальшому, віримо, що такої не буде, тому що люди усвідомлюють, в якому стані вони опинились. Дякую, Віктор Дудаков, заступник голови Бердянської районної ради, допоміг нам розібрати, що зараз відбувається на тимчасово окупованих територіях.